Залишити чи забрати дітей у жінки, яка вже була позбавлена батьківських прав, вирішують у Кропивницькому. Готелі на дотримання правил пожежної безпеки перевіряють у обласному центрі. Та найкращу бригаду екстреної медичної допомоги області обрали у Кропивницькому. Про це і не тільки сьогодні в випуску CBN. Вечір добрий. Жінка п'є та дебоширить. Діти недоглянуті, а соцслужби бездіють, стверджують сусіди. Відео про родину з Кропивницького сколихнуло соцмережу. Аби привернути увагу, небайдужі зафільмували сім'ю. Серед ночі соцслужби разом із поліцією забрали в жінки двох маленьких синів. Кажуть, сім'я тривалий час стояла на обліку. Раніше матір позбавили батьківських прав стосовно трьох дітей. Зараз їх виховують нові родини. Она всего большое, но там еще дети, за дети посмотрите. Ну да, вот такие дети, бачите? Можете эти жить в таких условиях? Вы сдавайте свои службы, другие. Це відео в соцмережі оприлюднили мешканці Кропивницького гуртожитку. Кажуть, сусідка з кімнати на п'ятому поверсі п'є та живе у безладі. Зовсім малих дітей залишає без нагляду. Стоїть бутилку взяти її в руки, то починаються у нас попойки, то вічно скандали. Діти вічно голодні, чуть не роздетий бігають. Ну, тихий ужас. Скільки вже визивали служби, скільки поліції, наряди. Чотирирічний Артем і півторарічний Богдан не завжди були доглянутими. Проте матір страждає без малюків, каже сусідка Наталія Чорноус. Вона плакала, що Будю її забрали меншого. З Артема вона не згадувала, за Будю вона говорила. Забрали Будечка, мій Будечка. Жили в жахливих умовах. Кімната в гуртожитку занедбана. Розповідають про родину в міській раді. У ніч, коли вилучали дітей, мати була нетверезою. Навіть не зачинила двері квартири. В цей день відвідували наші працівники дану родину. Вона була в тверезому стані, а пізніше вже ввечері дозволила собі, так скажімо, розслабитись. Востаннє обстеження умов проживання родини провели 23 вересня. Робили все, аби зберегти сім'ю. Проте жінка випробувальний термін не пройшла, каже керівник Центру соцслужб Олег Краснокутський. На цьому тижні повинні були вирішувати питання щодо влаштування дітей до дитячого садочку. Все, що вона повинна була отримувати, державні допомоги по лінії соціального захисту, вона їх отримала. Ці виплати будуть зупинені для зв'язку з вилученням дітей. Дітей відібрали незаконно, стверджує мама хлопчиків Тетяна Магура. Малюків любить та доглядає. Розповідає, чоловік, батько наймолодшого, відбуває покарання, але допомагає грошима. Коли сусіди знімали відео, спала, а не була п'яною. Ну, спала з дитином меншим, а старший сидів, дивився телевізор. Діти ні в чому не нуждаються. Діти їдять сладко, діти їдять. Ну, що діти захотять, вони все це бачать. Отець дає гроші, я ж отримую пособие теж. Одіваємо, як можемо. Хлопчики наразі перебувають у лікарні, куди їх влаштували для подальшого обстеження. Почуваються добре, розповідає лікар Михайло Мірошниченко. Соматично вони здорові, але не дуже дбало були охайно вдягнені. Зараз дітки здорові, знаходяться у нас на плавному обстеженні. Тим часом соцслужби готують позов про позбавлення Тетяни Магури батьківських прав. Матір стверджує, боротиметься, аби повернути малюків. Лілія Кочерга, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Збудники небезпечних інфекцій – тулярімії та ієрсинозу – виявили в гризунів в Олександрійському районі. Мишей відловили на березі річки Інгулець села Протопопівка. У людини хвороба вражає легені, шкіру, слизову оболонку, перебігає з інтоксикацією та гарячкою. Заразитися можна кількома шляхами, розповіла заступниця директора обласного лабораторного центру Надія Оперчук. Через укус інфікованих комах, кліщів, комарів, гезів, блох, які можуть переносити цей збудник. Другий шлях зараження людини – це аліментарний, тобто через вживання в їжу продуктів, води, які могли бути забруднені виділеннями хворих гризунів. Можливий шлях передачі повітряно-половий при роботі у полях, у зерносховищах, природних осередках тулярімії і, звичайно, контактний при обробці тушок хворих тварин. Перевірка пожежної безпеки готелів триває у Кропивницькому. Позапланові інспекції проводять за дорученням Кабміну після пожежі в одеському готелі. Там у серпні загинуло 9 людей і ще з десяток потрапили до лікарні. Нині у Кропивницькому надзвичайники інспектували приміщення по вулиці Комарова. Як проходила перевірка, бачила Марія Тарасенко. Сьогодні запланована не позапланова перевірка відповідно до доручення Кабінету міністрів. Перевірка готелю «Марія».
Інспекторів на рецепції зустрічає жінка. На бейджику надпис «Адміністратор». Поруч господар будівлі Петро Ткаченко. Інспекторам проводити перевірку не дозволив. Каже, це не готель, а приватне домоволодіння. Пишіть офіційну відмову. Я господар, будинку, тут проживаю, приписаний, діти мої тут живуть. А ви пишіть, а будемо розбиратися. Далі рецепції власник не пускає. В коридорі стоять вказівники з номерами кімнат. З другого поверху спускаються люди. Добрий день. Добрий день. Проживали? Проживали. До Кропивницького чоловіки приїхали з Івано-Франківська. На офіційне оформлення готелю та протипожежну безпеку увагу здебільшого не звертають, кажуть постояльці. Ніколи не звертав таку увагу, в принципі. Співвідношення ціна, якість і місце знаходження – все. Під час контролю інспектори мали перевірити шляхи евакуації, наявність вогнегасників, систему протипожежного захисту та обізнаність персоналу, як діяти під час пожежі. Всі особи, які поселяються в готельних комплексах, мають під час заселення проводити з ними інструктаж, про що робиться відповідний запис у журналі. Ну і також з працівниками, які перебувають на об'єкті. Ці заходи важливі, тому що ми перш за все передбаємо про безпеку людей, про їхнє безпечне перебування, чи то тимчасове, чи постійне. Це перший готель, в якому не допустили до перевірки, кажуть інспектори. Через це на власника будівлі вони позиватимуться до суду. Небезпека існує в тому, що керівниками таких подібних об'єктів не виконуються протипожежні заходи і, не беручи до уваги всі норми, починають експлуатувати відповідні об'єкти будівлі. І тому, на жаль, в нашій державі допускаються трагічні наслідки. У місті вже проінспектували 20 готелів. Перевірки пожежної безпеки у Кропивницькому триватимуть до 15 листопада. Марія Тарасенко, телевізійні новини, CBN. Найкращу бригаду екстреної медичної допомоги області обрали у Кропивницькому. Чемпіонат влаштовують у другий рік. Змагалися 6 бригад із Кропивницького, Олександрії, Знам'янки та Світловодська. Медики демонстрували свої навички і ділилися один із одним досвідом. Більше розкажуть наші журналісти. О 9:30 6 команд вишикувалися та пройшли жеребкування, аби дізнатися, хто починає проходити завдання першим. Команда номер 3 стартує першою. Слідуюча команда, будь ласка. Далі учасники чемпіонату попрямували на локації. Всього їх 6. Одна з них – це макулатура. За легендою, машина потрапила в ДТП. Всередині авто – двоє чоловіків і дитина. Подивіться. Не дишить? Так. Тут що? Синій. Припускається, що водій і дитина загинули на місці. Пасажир вижив. Фельдшер із Кропивницького Валентин Шаханов разом із колегами фіксує постраждалого, аби в подальшому умовно його госпіталізувати. Раз, два, три. Участь у чемпіонаті медик бере другий рік поспіль, приїжджає сюди, аби обмінятися досвідом. За його словами, змодельовані ситуації практично не відрізняються від реальних. На щастя, одного з потерпілих ми врятували і доправили умовно до обласної лікарні. Ну, думаю, відсотків на 60-70 справились. Всі легенди завдань на чемпіонаті запозичені із життя. Тут медики рятують чоловіка, який вистрибнув із вікна під час пожежі. Достаю глюкометр, достаю салфетку спиртову, притираю, ставлю тесть полоску, сахар 10. Допомагають жінці, яка напередодні отруїлася. Так, крутиться голова, відташнює. Плювання було? Два рази. Два рази чим? Їдою піші. А тут глухонімому, у якого стався серцевий напад у готелі. На, слышим меня? Болит серце? А сколько лет вам, мужчина? Ця команда рятує дитину, яка отруїлася марганцівкою для обробки орхідеї, та складають іспит на знання теорії. Робимо визболювання. На виконання кожного завдання учасники мали не більше 15 хвилин. За словами судді Геннадія Бутакова, цього часу достатньо, аби оцінити стан потерпілого та довести його до лікарні. Вчитується дуже багато факторів, як вони определяються, сознання больного, як оказується допомога, всі практичні навички, тобто і те, що вони усно нам говорять, те, що показують, все це вчитується. Організатор чемпіонату, заступник головного лікаря з лікувальної роботи Центру екстреної меддопомоги Тамара Безпалова.
Каже, чемпіонат планують проводити і в майбутньому. Ми вирішили теж у нас продовжити таку гарну традицію, і яка є не тільки традицією, а є дуже великим досвідом в роботі, обміном досвіду між бригадами. Чемпіоном змагань стала бригада номер 6 зі Світловодського району. Марія Староста, Валентина Шаповал, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Ярмарок інновацій відбувся в обласній книгозбірні імені Чижевського. 29 бібліотек Кіровоградщини представили проекти, які разом із місцевими громадами реалізували цього року. Завдяки інноваціям бібліотекарі прагнуть зробити дозвілля читачів цікавішим. Кожен проект має свою родзинку. У Знам'янці, наприклад, успішно втілили ідею книгонож, коли не люди йдуть по книги, а книги до людей. Бібліотеку під парасолькою створили у Кропивницькому, а в Олександрійській книгозбірні відкрили школу робототехніки та 3D-моделювання. Бібліодворик із Криничкою Бажань створили в Новоархангельську. Нам було дуже важливо прийняти участь у цьому конкурсі, тому що ми відкриті для громади, відкриті для відвідувачів, відкриті для бібліотекарів. Ми хочемо зробити бібліотеку доступною для всіх, бути сучасними, відкритими і динамічними. Декілька років тому ми проводили такий ярмарок і вважаємо за потрібне повторювати цю ініціативу. Нам самим, бібліотекарям, дуже важливо розуміти, як ми розвиваємося, як ми змінюємося і як ми покращуємо свою роботу заради наших громад. 300 років за 30 хвилин. Піша краєзнавча екскурсія з історії міста відбулася в Олександрії. Її вперше провів краєзнавець Віктор Голобородько. За півгодини показав охочим найцікавіші історичні місця і старовинні архітектурні пам'ятки, а також розповів про відомих. Побували на екскурсії і наші журналісти. Незвичний для краєзнавчих екскурсій формат у півгодини Віктор Голобородько обрав неспроста. Каже, хотів подати історію міста цікаво, просто і доступно. За цей невеликий проміжок часу краєзнавець спробував розвіяти міські легенди і вигадки, розказав маловідомі факти про життя знаменитих олександрійців. Я от подивився, як працюють з цим у Польщі, у Голдапі, і там люди дійсно от намагаються такими короткими зустрічами, але дуже стисло і в той же час цікаво розповідати про історію свого невеличкого міста. У нас Олександрія теж надзвичайно цікаве, історичне місто. Ми візьмемо, звісно, якусь частку і розкажемо не про все, але ми спробуємо зацікавити людей живою історією, взятою не з радянських якихось там часів, а те, що на сьогоднішній день відомо, про що розповідають історики. Піша екскурсія зосередилася у самому центрі старого міста – театральному сквері. Об'єкт має багату історію. Поряд із ним – земська управа та будинок її керівника – дворянина Семена Піщєвича. А ще будинок ученого Дмитра Чижевського, пам'ятний знак воїнам-визволителям міста та будівля самого театру. Ранок почався сьогодні чудово, незвично. Так як я цікавлюсь, бо викладаю в школі і предмет мистецтво, то і ті архітектурні здобутки Олександрії мені дуже цікаві. І те, як вони розповідаються цікаво дуже паном Віктором. І коли думаєш, скільки в історії Олександрії цікавого, які здобутки, які персони значимі все-таки в нас є в Олександрії. Про це варто говорити, варто над цим думати, читати, розповідати людям. За допомогою таких зустрічей та екскурсій містяни хочуть розвивати внутрішній туризм і в майбутньому стати частиною обласного туристичного маршруту. Ідея така, щоб це було не тільки постійно, не тільки щотижня. Будемо намагатися створювати такий центр, який буде об'єднувати людей, що захочуть долучатися до розвитку цього внутрішнього туризму. У нас, до речі, не тільки Олександрія цікава, у нас цікаві і території навколо Олександрії. І там теж є що показати і розказати. Наступну екскурсію планують провести наступного тижня. Ірина Гайдук, Максим Очинаш, телевізійні новини СІБІН. Наразі у нас все. Більше новин шукайте на сайті cbn.com.ua. Я з вами прощаюсь, але не перемикайте, далі на вас чекає прогноз погоди. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. У четвер, 31 жовтня, буде суха та змінливою хмарністю погода. Вітер північно-західний від 5 до 10 метрів на секунду. Холодне повітря з півночі продовжить знижувати температурний фон.
У Кіровоградській області в день температура повітря становитиме від 3 до 8 градусів тепла, вночі від 0 до 5 градусів із позначкою мінус. У Кропивницькому температура повітря в день становитиме від 5 до 7 градусів вище 0, вночі від 2 до 4 градусів морозу. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Холодна погода протримається до початку наступного тижня. А поки не перемерзайте, одягайте шапки, теплі светри та пийте гарячий чай. Усім здорового рум'янцю та не хворійте! До нової зустрічі! Залишайтеся із нами на телеканалі «Вітер».